Добрий день, сьогодні з вами Валерія Кердільо. Я розкажу про свою бебі-бьорн. Ось до мене бебі-бьорн. В неї бачите, от така сосочка, бачите? Це така сосочка-магнітик називається. Це тут я роблю всякі, змішую кашку, смісі, воду, водою. Мою бебі-бьорн плюю. Цю я все наливаю сюди, а цю я кормлю. А це я сьогодні буваю, наливаю водичку. І тут вона є. Другу я ложечкою наливаю, а другою вона їсть цю, п'є цю воду. А ця ложечка для їсти кашку. Я беру цю ложечку і насипаю сюди, і вона в мене їсть кашечку. Вона купається в ванні, але зараз нас тут ванни немає, на жаль. Вона там зараз, ну, сушиться. А зараз я їй покажу горшочок Бебі Борн. Ось він, тут написано Бебі Борн. Зараз покажу я вам свої речі. Ось до вони. Це таке в неї платтячкове, яке вона, ну, якісь праздничні виступи, ну, події вдіває. А цей свитерок вона вдіває, коли холодно, коли зима, або коли холодно.